принаймні для мене точно не закінчена. От, і багато людей, от у мене, умовно кажучи, як ви вже почули, в червні місяці був умовний дємпель, як кажуть хлопці. Я рік свій там відслужив. От. Хоча не буду перебільшувати, минулого року у мене десь чистої війни було днів 100, а цього року десь може днів з 50. Тобто десь був в основному січень-лютий, от, потім, скажімо так, батальйон ОУН майже припинив своє існування, переважна частина бійців батальйону, де я мав честь бути заступником командира батальйону, мобілізувалися в склад 81-ї десантно-штурмової бригади. От. І не тільки неї, там 93-ї бригади і таке інше. Хлопців забрали з передової на полігон. От. Ну, справді, у нас в підрозділі, серед моїх друзів, є хлопці від Маріуполя до Щастя по всій лінії зіткнення. Багато поранених, багато вже відслужили, демобілізувалися, багато загиблих, залишилися родини. Виникла конче необхідність якось займатися всіми цими людьми, тими всіма речами, не губитися. Тим більше, що все-таки навіть людей, які прийшли в фронт, десь люди в тилу, країна, скажімо так, покладає великі надії. Бо, на жаль, за майже 2 роки, відколи ми виграли Януковича, в країні позитивних змін не відбулося. От. А вони конче необхідні. І навіть останні вибори, які зараз відбулися буквально минулого тижня, теж не дають оптимізму дивитися, скажімо так, в світле майбутнє. Так? Тобто регіонали знову десь беруть реванші. Мусить бути сила, мусить бути організована сила, яка мусить тому всьому протистояти. Різним ГЕПам, ДОПам, от. Ну ви знаєте, про кого мова, не буду зараз проти ночі говорити. Так, да, каже, набирав на переговори на політику. От, окрім того, от, оскільки я був заступником командира добровольчого батальйону ОУН, як ви, мабуть, знаєте, це буквально трошки історії, в 20-му році Євген Коловалець разом з старшинами УНР спершу створили українську військову організацію в 20-му році. Тільки через 9 років, в 29-му році створили, так би мовити, УВО, створила ОУН. От. І з постанням ОУН, ОВО ніби як не було такою актуальною організацією, і потім на еміграції, і потім з проголошення незалежності з 91-го року, коли ОУН повернулася знову в Україну, і ОУН існує як громадська організація згідно чинного українського законодавства. ОВО не було. Тому питання в знову відродження діяльності української військової організації було абсолютно якби, логічне, очевидне. Ми 1 серпня цього року провели з'їзд. УВО. На з'їзді були бійці різних підрозділів, в основному добровольчих батальйонів з Азова, з Айдару, з Донбасу, з правого сектору, ОУН, з 93-ї, з 91-ї бригад. Ми створили українську військову організацію. Мене обрали головою цієї організації. От. Це і такий і офіцерський клуб, і ветеранський клуб. От. І організація, яка громадська організація, яка буде думати і робити все для того, щоб ми виграли цю війну. Ну, поки що, якщо говорити про ОВО, я говорю так 4 пункти. Українська військова організація не ставить собі жодних завдань, окрім військових. Головна ознака, головне військове завдання – це перемога у війні. Головна ознака перемоги у війні – це звільнення всіх українських територій. Донбасу і Криму. І в разі, якщо військове керівництво країни не буде цього робити, ОВО візьме на себе відповідальність за продовження бойових дій. Тобто Петро Олексійович Порошенко і пан Муженко мають знати, що тобто, миру можна досягнути за столом переговорів, перемовин – ні. Ми готові ще терпіти місяць, можливо 2 місяці, можливо рік. Тобто стан речей, які відбуваються на Донбасі і в Криму. Якщо українська держава не буде нічого робити на те, щоб повернути Крим і Донбас, не почнемо бойові дії. Навіть якщо це буде йти в розріз з думкою і бажаннями чинно керівництва країни. От так, дуже просто і коротко. От так. Товариство, ще якісь запитання можливо? Прошу. Скажіть, будь ласка, от зараз сьогодні пролунало, що з Айдару хлопчина кинув гранату. Що таке? Чи то думка підставити Айдар, чи то знову якась ну, хімія? Поясніть, будь ласка. Хімія.
Ну, звісно, що було, стало зрозуміло, що приблизно, знаєте, от у ворога завжди є план А, план Б і план С. І навіть план в який знак, у них завжди є. Тому, кажуть, наша країна була, якщо брати за останні там десятиліття, навіть вільною, 22 лютого минулого року, коли Янукович втік. От, і, а оця влада, тоді, ну, тоді на чолі з Турчиновим, ще не стали владою. Тоді ми були вільні. Ментів не було, СБУшників не було, влади не було, і був в країні, до речі, мир і спокій, ніхто не грабував, і навіть ніхто, здається, не порушував правила вуличного руху на дорозі. От. Але потім вони швидко оговталися, швидко взяли в руки владу. От. І як з'ясувалося вже, вони нічим не краще, ніж були їхні попередники. Найбільшою їхньою загрозою, звичайно, є добровольці. Звичайно, і або скажімо так, використають цей епітет герої. Ви уявіть собі, навіть попередня війна, чи навіть візьмемо радянська література чи радянська культура, вони культивували, вони сакралізували образ солдата. Тобто російська культура це робила завжди. Для них це розходилося, створити образ героя там. Валі Котика з Золі Космодем'янської, Господи Боже, я пам'ятаю досі ці імена. Там чи Марата Казея, чи навіть Павліка Морозова. Тобто так, це було це там Олександра Матросова. Чи знаємо ми наших героїв? Ви що думаєте, наші хлопці не підривалися на гранатах? Чи наші хлопці не залишалися прикривати відступ підрозділу, знаючи, що він загине, що він не виживе? Є, вони залишилися безіменними. Це страшенна небезпека для влади мати зараз в країні 100 чи 1000 героїв. Мертві так. Мертві так. І то й мертві небезпечно, бо треба якось щось дати родинам, вдовам дати, там, мамам. А 1000 живих героїв. 1000 живих героїв, яких буде знати кожен школяр, кожна людина, і країна буде носити на руках. Ну навіщо, перепрошую, даруйте за слав, обирати оце чмо в різні органи влади, коли ось є 100 героїв чи 1000 героїв. 1000 героїв це достатньо, щоб заповнити всю Верховну Раду, весь Кабмін, всю адміністрацію президента і всі губернатори разом взяти. Тобто їх треба викинути на смітник, на їхнє місце запустити героїв. Чи можуть вони собі це дозволити? Очевидно, що ні. Вони не можуть собі цього дозволити. Вони категорично не цих закавлені в цього. Тому, а який спосіб? Спохабити. Спохабити, виставити героя мародером, катом, недоосвіченим, недоумком. От і так далі, дезертиром, п'яницею, аватаром, як завгодно. І вони це роблять, вже майже цілий час роблять. Тобто, то скандал навколо одного батальйону, то в них Мукачево стрільба, то в Верховної Раді летять гранати, так далі, так далі. Хоча я на 100% хоча там Легіон Свободи, там Правий Сектор, там Айдар, там Торнадо, а насправді все росте з одного кабінету. Я абсолютно переконаний, що це все провокації спецслужб. Але Віктор Небора каже не перетворювати на політичний диспут, а він потім буде мене дуже довго зварити. Просто вибачте, це справді суто літературний вечір. Дуже,